От скажіть мені, будь ласка, у мене до вас запитання. Ось ця гілка, це дубова гілка чи не дубова? Ну, як на мене, характерний малюнок листочків говорить про те, що це дуб. Ну, а раз це дуб, значить переді мною дерево, яке є найбільшим дубом, який я бачив в своєму житті. Це не дерево, це просто ісполін, гігант. Просто вражає. На днях я йшов цією доріжкою, і от звідси я побачив це ісполінське дерево. Я відразу звернув увагу на його розміри, а ще побачив, що ось тут є зрізана гілка. Я вам скажу, що в такому віці дерево обрізати не дуже добре, тому що це може стати причиною попадання інфекції, але дуб – це тверда порода, сильна. Я думаю, що за років, ну, важко мені сказати, за 5-7, напевно, ця рана затягнеться. Вона вже затягується, тут бачите, з правої сторони вже починає напливати кора на рану. Сподіваюсь, що все буде добре. На жаль, тут сонце, і не дуже добре видно, тому що тінь падає. Але я вам попробую показати. От, наприклад, якщо на це дерево буде дивитись звичайна людина, вона тут нічого, в принципі, не побачить. Кора, та й кора, стовбур, та й стовбур. Але ось в цьому місці, ось тут, було давно вже, доволі давно, проведено обрізку. Обрізали гілку і дуб, затягнув рану. Бачите, сюди кора, наприклад, ось тут у нас так вертикально йде, вертикальні такі смуги, а тут така якби як коло. От в цьому місці, ось в цьому. Там була обрізка. Дуб справився з раною, заживив все добре. Ось тут аналогічна ситуація. Ось це затягнута рана. Тут більше я нічого такого не бачу. Все нормально. Крім ось. Погляньте. Ось тут. Тут теж колись обрізали гілку, і вона рана затягнулася. А ось там вище ще свіжіша рана, але дуб вже починає затягувати рани. Я думаю, він з нею справиться. Власне, дерево мене вразило своїм розміром. Мені дуже подобаються великі дерева, такі старі. Скільки цей дуб побачив на своєму віку? Ще питання до знавців дерев. От на вашу думку, скільки цьому дубові років? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже цікаво. Я ще спробую дізнатися більше про це дерево в Рівному. Можливо, хтось про нього більше мені розкаже.